8 на годинниках. Далі поговоримо про найголовніші події. На тепер я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Один український військовий загинув минулої доби на сході країни. Загалом ворог 12 разів відкривав вогонь. Поблизу Верхньотурецького ударив із мінометів 120-го калібру, а неподалік Причепилівки – з 82-х мінометів. У напрямку Нью-Йорка противник гатив із артилерійських систем. Незаконні збройні формування також застосовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На ворожі атаки українські оборонці відповідали вогнем. Слухання у справі збитого на Донбасі Боїнга MH17 сьогодні поновляться у Нідерландах. Знову виступатимуть родичі загиблих. Напередодні слово мала сторона обвинувачення. Прокурор зазначила, що Росія відмовляється співпрацювати у питанні отримання інформації з Курська. Після відмови Росії суд вирішив звернутися до жителів міста з проханням надати будь-яку інформацію. Нагадаю, міжнародна слідча група дійшла висновку, що Боїнг малайзійських авіаліній збили з ЗРК «Вук», що належить 53-й зенітно-ракетній бригаді російських збройних сил, дислокованій у Курську. Авіатроща сталася в липні 2014 року. Загинули 298 людей. Усі, хто був на борту. На Прикарпатті затримали двох братів-злочинців, які грабували державні та офісні приміщення. Пошту, медпункти, магазини і навіть сільські ради оббирали вночі. Лише минулого тижня вчинили щонайменше 6 крадіжок. Своє місце перебування зловмисники постійно змінювали, аби заплутати правоохоронців. Розшукали їх в одному з хостелів Івано-Франківська. Вилучили крадені ноутбуки, телефони, гроші та інші цінні речі. Кожна поїздка може стати останньою. І це не про саперів. Так про свою роботу кажуть машиністи П'ятихатського вагонного депо. Вони мало не щодня пишуть службові записки про несправність електровозів. Однак керівництво такі рапорти ігнорує, а тих, хто скаржиться, звільняє. Тож працівники оголосили страйк. Олена Мендалюк продовжить. Технічний стан електровозів не витримує жодної критики, колеса хитаються, а гальма можуть відмовити в будь-який момент. Пульти машиніста і помічника машиніста з однієї кабіни не заземлені. Це не відповідає безпеці локомотивної бригади. Торцева кришка печей опалювання. Ну, так сказати, відкритий виступ до... Доступ до 3000 вольт. Локомотив може не зупинитись перед якоюсь переградою, при екстреному гальмуванні і переїде або людина, або автомобіль. Їх взагалі ніхто не ремонтує. Вони навіть не намагаються це робити. При цьому, кажуть, у депо вони працюють майже цілодобово. Після 4 рейсів дають лише 48 годин відпочинку, а можуть викликати і на понаднормові. Тож, за останній рік звільнилося більше, ніж 30 працівників. Ті, хто залишився, масово пишуть службові записки про технічні недоліки електровозів. Від керівництва – самі відписки. Наше руководство, нижче підписані, завіряють нас, що електровоз відповідає правилам технічної експлуатації, пункт 12.4. Зараз подивимося. Так, відсутність ключа блокування, немає можливості заблокувати пульт машиніста з обох кабін, порушення 12.4 ПТЕ, відсутнє освітлення вимірювальних приладів, немає освітлення в машинному відділенні з обох секцій. Працівників, які найбільше скаржаться, погрожують звільнити. Сергій Бондюк уже отримав дві догани. У мене була несправність, я прийняв сменщик, загнав на ПТО, тобто зарядка батареї йшла 50 ампер. Батарея кипіла повністю. І зам по ремонту почався розговор, я її уволю і зніму, ти працювати не будеш. Коментувати ситуацію в депо відмовляються, журналістів не пускають навіть на поріг, не виходить розмова і телефоном. Чи можемо ми отримати коментар з приводу ситуації, яка сталася на П'ятихатському депо? П'ятихатському депо ситуація така ж, як і є. Так що всі питання к роботодателю. А чому не можете дати матеріали для ремонту тих же самих локомотивів? Отож, свої права працівники П'ятихатського вагонного депо відстоюватимуть у суді. Позовну заяву вже склали, а нині оголосили так званий італійський страйк. Олена Мандрюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.
У місті Червоноград на Львівщині розгорівся справжній скандал після того, як у соцмережах оприлюднили фотографії шкільних туалетів без дверей. Здавалося б, така дрібниця, як двері убиральні, може обернутися справжньою проблемою для здоров'я учнів. Христина Гашенко розкаже більше. Унітази, чаші Геної і всі ці блага цивілізації без дверей, лише з перегородками. Такі світлини вбиралені радянського зразка в соцмережах оприлюднили жителі Червонограда, мовляв, у новий навчальний рік зі старими туалетами. Нині вже дорослі Наталія та Ірина колись навчалися в цій школі, зараз сюди ж ходять їхні доньки-другокласниці. Жінки розповідають, із туалетами в школі справжня проблема, бо дівчатка соромляться і користуються вбиральнями дуже рідко. Бігла по вулиці, поки ми зайшли під загаражі, бо вона встидається. Аби уникнути стресу, частина дітей у туалет ходять на уроках, решта лише вдома. Часто над молодшими жартують старшокласники, розповідають батьки учнів. Загальні двері вбиральні за правилами безпеки, без замків, тож зайти в туалет може будь-хто і будь-коли. Дівчатка пішли в туалет, хлопці беруть спеціально двері, відкривають. Тут такі мраки, то так вони ще зараз малі, а старші діти взагалі там хлопці забігають, подуріти, поржати, зараз на телефони то все знімати. То кажу, а діти терплять. Батьки учнів розповідають, неодноразово зверталися до директора школи, аби врешті поставили двері в кабінки. Ну, дитина може робити всякі справи, які роблять в туалеті, тому двері повинні бути в туалетах, якось хоч би чуть-чуть облаштовані. Я вже мовчу про дівчаток, про їхні потреби. Дирекція 4-ї школи розробила проєкт нових вбиралень. Подали на міський конкурс, аби виграти грант на ремонт. Але проєкт не набрав необхідних голосів, тож грошей не отримали. А ви вважаєте, це нормально, такі туалети, для, наприклад, для старшокласників? Ну, це в нас є для початкових. Ну, звичайно, що я не вважаю, що це правильно. Я з своєї сторони робила все для того, щоб були такі ці кабінки. Двері в кабінки – це вимога не лише батьків, а й нових санітарних норм, які цьогоріч ввели в Міністерстві охорони здоров'я. Утім, місцеві освітяни впроваджувати вимоги урядовців не квапляться, бо ж ремонтувати в школах є що, а от грошей, як завжди, бракує. Я не знаю. Якщо депутат, який вас буде виділити мені гроші до кінця року, ми готові хоч всіх. Я грошей не маю і вимагати від батьків грошей не маю права. Спонсори зараз не дуже щедрі. Коштів на ремонт санвузлів у школах, кажуть міські депутати, немає, а відповідно цьогоріч ремонту вбиралень не буде. І чи дійдуть руки чиновників до цієї незручної проблеми наступного року, теж невідомо. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. На Тернопільщині поліцейські викрили бандитів, які вимагали у підприємця майже 7 мільйонів гривень у біткоїнах. Аби змусити чоловіка віддати гроші, зловмисники підпалили два його магазини, а також погрожували йому і його родині фізичною розправою. Керував бандитами 25-річний лікар. Так він намагався вирішити свої власні фінансові проблеми. Йому та двом спільникам тепер загрожує до 10 років ув'язнення. Німеччина підтвердила, що отримала всі необхідні документи для початку процесу сертифікації газогону «Північний потік-2». Таке заявили у Федеральному агентстві з мереж. І додали, сертифікація завершиться вже протягом наступних 4 місяців. Також в агентстві наголосили, мають переконатися, що російсько-німецький газопровід не порушує газову директиву ЄС. Після завершення сертифікації агентство спрямує проєкт рішення до Єврокомісії, і там впродовж 2 місяців мають надати вердикт щодо введення газогону в експлуатацію. У Єрусалимі юнак із ножем атакував перехожих. 2 підлітків поранено, їх доправили до лікарні. На місце інциденту прибули правоохоронці, територію оточили. Поліцейські почали переслідувати нападника та відкрили по ньому вогонь. Зрештою, хлопця нейтралізували. Ним виявився 17-річний палестинець. Водночас в ізраїльській поліції повідомили, нині активно шукають можливих спільників нападника. Через рясні дощі затопило Індію. У воді опинилися великі міста Раджкот та Джамнагар. Повністю затопило низькі мости на місцевих річках. Жителям кількох районів рекомендували полишити домівки. Евакуюють понад 300 людей. Зробили імпровізовані переправи з мотузок та підручних матеріалів. Загалом зону підтоплення покинули близько 1500 жителів. Тріумфальну арку у Парижі обгортають тканиною. Це посмертний проєкт американського художника Христо. Докладні креслення митець зробив ще у 60-х роках минулого століття. Утілення цього задуму місто схвалило 4 роки тому. Його вартість – 14 мільйонів євро. Гроші отримали від продажу творів автора. Художник Христо помер торік. В історію світового мистецтва він увійшов завдяки своїм монументальним проєктам. 26 років тому він обгорнув тканиною Рейхстаг, а 1972-го зробив завісу у долині Колорадо.
Поки що це все. Повертайтеся о 9-й, покажемо вам більше.